Доповніть, будь ласка, українське народне прислів'я. Хіба ревуть воли? Аня, іди, я не знаю, що мені говорить. Чо? Не чули такого? Не ревуть воли, ні. Хіба ревуть воли? Не знаю, що це. Навіть роман є такий. Хіба ревуть воли? Навіть не згадую, чесно. Як ясла повні. Ну, тепер вспомнили, так. Так. Не пам'ятаю вже. Це зі шкільної програми. Зараз не пригадаю. Хіба ревуть воли? Як ясла повні. Як ясла повні. Яслі повні? Що ти таке говориш, да? Як ясла пусти. Повні. А, да, ясла повні. Це значить достаток, все в порядку, все є ті самі. Якщо в тебе все гаразд, ти будеш щасливий. А коли люди голодні, не озлоблені, і, звісно, ведуть себе інакше, ніж коли ситі, довольно блаженствують. Якщо все добре, то чому б возмущатися? Ну, грубо говоря, так, якщо. Ну, якщо людина сита, то вона не буде ремствувати.